Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні розповідаємо, як використовувати звукознімач для укулеле. Смарт-функції системи звукознімача, підключення укулеле до підсилювача або мікшерного пульта. Флагманський звукознімач або підсилювач для укулеле зазвичай пропонує чисте, прозоре звучання та відгук струн. Легкодоступні поворотні регулятори гучності та тембру, встановлені на звуковому отворі, дозволяють гравцеві швидко виконувати налаштування. Компанії роблять ще один крок вперед у керуванні тембром, надаючи гравцеві функцію перемикання тембрів, що дозволяє пристосуватися до різних розмірів корпусу укулеле та різних виконавських ситуацій. Функції системи звукознімача для укулеле. Акустичний звукознімач під сідлом. Активний підсилювач, встановлений на штифті. Поворотні регулятори гучності та тембру у звуковому отворі, регулювання тембру обрізає середні частоти, підсилюючи частоти. Функція тембрування, що перемикається, для відповідності розмірам корпусу укулеле і умовам виконання. Вбудований світлодіодний індикатор низького заряду батареї. З'єднання без паяння, ширина прорізу сідла. Довжина звукознімача 2 дюйми. Підходить для більшості укулеле з відстанню між струнами до 47 мм. Установка звукознімачів. Як виробник, так і ми рекомендуємо, щоб установку звукознімачів виконував фахівець із струнних інструментів або майстер. Тим не менш, ми знаємо, що є багато гравців, які працюють на своїх укулелі та здатні виконати цю установку самостійно. Якщо ви вмієте поводитися із ручним дрилем, можете дотримуватися інструкцій та ретельно враховувати механічні фактори, які можуть вплинути на продуктивність. Немає жодних причин, з яких ви не можете успішно встановити цю систему на власному укулелі. Для цієї установки не потрібне паяння. Складність полягає у роботі всередині такої маленької звукової коробки. Отвори для резонаторів на укулелі досить маленькі, через що неможливо дотягнутися до них рукою, щоб встановити підсилювач та зафіксувати затискачі джгута проводів. Вам будуть потрібні спеціальні інструменти, які дозволять вам проникнути всередину нижньої частини стику перед спробою цієї установки. Зверніть увагу, що інструкції Фішман, хоч і ясні та короткі, призначені для встановлення на гітари зі сталевими струнами. Вам доведеться трохи подумки транспонувати і застосувати ті самі принципи, викладені у їх посібнику зі встановлення, що й на укулелі. Для звукознімачів UST потрібно просвердлити невеликий отвір із однієї або обох сторін прорізу сідла для дроту, що йде до гнізда кінцевого штифта. Ці отвори у гнізді сідла невидимі, але тому UST завжди є постійно встановленим звукознімачем з гніздом для торцевого штифта. У звукознімачі для укулелі W0 усе набагато простіше. Не треба нічого свердлити. Просто встановіть звукознімач у розетку свого інструменту та зафіксуйте пристрій за допомогою викрутки, яка входить до комплекту постачання. Підключення укулеле до підсилювача, мікшерного пульта, комп'ютерного інтерфейсу. За своєю суттю підключення так само просто, як здається, використовуйте інструментальний кабель для підключення до входу на підсилювачі, акустичній системі, мікшерному пульті, комп'ютерному інтерфейсі або педалі. Виробники часто включають електроніку у інструменти, щоб зробити це якомога простіше, та вони звучать страшенно добре. Деякі компанії, такі як Kala, вбудовують у свої акустичні інструменти електроніку під власною торговою маркою. Багато інших співпрацюють із компаніями, популярним вибором є Fishman, для встановлення електронних компонентів у їхньому укулелі. Якщо у вас є шпильки будь-якого типу, вони ніколи не повинні бовтатися. Корисно іноді перевіряти затягування усіх гвинтів тюнера, наприклад, при заміні струни. Якщо у вас несправний тюнер, зв'яжіться з нами, щоб ми могли допомогти вам усунути неполадки або замінити тюнер. Навіщо мені звукознімач на укулеле? Вам потрібне посилення звуку гри. Це залежить від вашої ситуації. Якщо ви збираєтеся грати у приміщенні, де немає системи гучного зв'язку, наприклад, на відкритому повітрі на фестивалі, то підсилювач, безперечно, може допомогти. Підсилювачі, розроблені для акустичних гітар, також добре збережуть акустичний звук вашого укулеле. Тому можете купити звукознімач укулеле з ефектами, хорус, ревер та дилей, затримки, за доступною ціною у нашому магазині.
Менша кількість котушок на активному звукознімачі означає, що вони мають меншу природну вихідну потужність, тобто перед підсилювачем менш сприйнятливі до фонового шуму і, природно, набагато тихіше. Однак активний підсилювач означає, що ці звукознімач зазвичай мають набагато більш високе вихідне посилення, ніж пасивні моделі. Однак пам'ятайте, що динамічний діапазон буде нижчим. Тонально ці звукознімачі іноді називають стерильними або холодними. Слід мати на увазі, що високоякісний акустичний підсилювач зробить звук будь-якого звукознімача краще. Так само хороший звукознімач покращить звучання будь-якого укулеле. Окрім того, хороша установка може покращити звук поганого звукознімача та навпаки. Також важливо відзначити, що, хоча підключення може збільшити гучність і змінити тон інструменту, воно може працювати тільки із тим, на що здатні інструмент та програвач. Підключення не зробить вас найкращим гравцем, але може допомогти вам отримати максимальну віддачу від ваших уроків. І коли ви будете готові, це допоможе вам та вашій аудиторії почути чудове звучання вашого інструменту та ваше виконання. Дякуємо за увагу! Якщо сподобалось, з вас лайк та підписка.